Вітаю, шановні друзі. Це трибуна депутата у студії Андрій Ясний і мій сьогоднішній гість – народний депутат України Олександр Кодола. Вітаю вас, Олександр Михайлович. Доброго дня. Отже, минулий парламентський тиждень, він був досить насиченим, і в тому числі були прийняті рішення по низці законопроєктів, співавтором яких ви є безпосередньо. І що це була за робота, і що це були за законопроєкти? Ну, перш за все, я хотів би розказати про те, що 16 червня нарешті Верховна Рада розблокувала прийнятий нами закон, що стосується зниження акцизів на вживані авто, мається на увазі закордонного виробництва, тому що він-то був ухвалений раніше, ще 31 травня, але депутат Святаш, колишній регіонал, який фактично є власником компанії АІС, які виробляють китайські оці дешеві автомобілі, він зареєстрував постанову, яка не дозволяла голові Верховної Ради підписати ухвалений нами закон. Тому що, відповідно, він вважає, що його автомобілі з Китаю вже не будуть користуватися попитом. Тому Верховна Рада не підтримала постанову Святаша. В той же день голова Верховної Ради підписав ухвалений нами законопроект. І таким чином на півтора роки до кінця 2018 року українці матимуть змогу або привезти з Європи дешевше авто, або, я думаю, і весь український ринок вживаних авто просто серйозно впаде по ціні. Це зробить автомобілі доступнішими для кожного українця, тому що вартість акцизу в розмитненні закордонного автомобіля має дуже вагомий такий відсотковий внесок. І крім того, ви підтримали і важливий законопроект щодо квотування української мови в радіоефірі. Це також дуже важливе, я би сказав, революційне питання. Таким чином у нас 35% ефіру буде якраз наповнене українськими піснями української музики. Я думаю, що наша українська мова, наша українська нація цього заслуговує. І мені дивно, що майже 30 років нашої незалежності ще не було цього зроблено. Але саме ця Верховна Рада і в цьому випадку зробила переворот, хоча був достатньо серйозний опір. Ми пам'ятаємо, як ще два тижні тому чи три це ж питання не пройшло в залі, тому що пересварилися депутати між собою. Зараз це, я ще раз кажу, революція. Кожна третя пісня в ефірі радіо буде українською. І я так думаю, що це тільки початок. Звичайно, це початок, це поступово, щоб і радіостанції могли вже наповнити свій контент. Ну і це буде стимул, я думаю, для всіх українських виконавців. Ось нещодавно у нас був концерт «Океану Ельзу» Святослава Вакарчука. Я думаю, це вже така легенда. І дійсно український хіт, який має давати приклади всім молодим виконавцям. І ще я хотів би зупинитися дуже коротко на іншому законопроекту, що стосується реформи системи житлово-комунального господарства. Нами був ухвалений 14 червня законопроект, що стосується змін до прийнятого нами закону фактично про ліквідацію радянських ЖЕКів. Але так, як до 1 липня ще не всі мешканці України, хто проживає в багатоповерхових будинках, визначилися, чим створюють ОСББ, чи наймати домоуправительну компанію, яка буде ефективно слідкувати за станом багатоповерхових будинків, то ми прийняли зміни до цього закону, якими фактично гарантується безперервність у належному обслуговуванні багатоповерхових будинків. Щоб не вийшло так, що з 1 липня закон вступив в силу, ЖЕКів вже нема, але і люди ще не створили ОСББ чи не створили управительну компанію. Тому прийняті раніше договори, наприклад, ЖЕКами, діятимуть до укладання нових договорів на управління багатоповерховими будинками або до створення ОСББ. Тобто у людей не буде якогось чіткого обмеження, вони спокійно зможуть визначитися, як їм далі жити у своїх багатоповерхівках. І тим не менше, це зовсім не означає, що мешканцям цих будинків варто затягувати якимось чином зі створенням ОСББ, бо це єдина альтернатива. Ні, це однозначно. І я радий, що і в Чернігові, в Ніжині фактично процес пішов. Уже більше 30 ОСББ створено в Чернігові. Ну і є гарні приклади, що все-таки люди зможуть собі ж, вони платять квартплату, самі контролюють використання цих коштів. Захотіли, там є певна сума, можуть зробити кришу, захотіли оновити фасад там будинку, чи утеплити його, чи зробити під'їзд гарний. Тому це все вже буде
в розпорядженні тих людей, які і платять кошти, і отримують цей будинок самостійно. Трошки до іншої теми. Ви активно берете участь у роботі депутатського об'єднання «Депутатський контроль». І є чи є якісь конкретні вже результати цієї роботи? Ну, депутатський контроль у нас створений був на початку цього скликання, куди входять вже більше 30 народних депутатів від різних фракцій. Два місяці тому ми презентували, відкрили представництво депутатського контролю в Чернігові. І, власне, я, як представник цього об'єднання, займався одною із тематик – це зловживання на ринку гемодіалізу. На жаль, це дуже важливе питання для людей, хворих на ниркову недостатність. У нас діє державна програма, на яку виділяється більше мільярда гривень на рік державних коштів. Але через те, що на ринку гемодіалізу існує монополія двох груп компаній, у нас ціни на послуги гемодіалізу вдвічі-втричі дорожчі, ніж в Європі. Тому, звичайно, ми з цим боремося, з цією монополією. Нами, нашою групою депутатів, були направлені і депутатські звернення, і запити до правоохоронних органів. Ми звертали увагу на ті зловживання, які нам відомі, і вже зараз є перший результат. Служба безпеки разом з прокуратурою викрила розкрадання державних коштів на суму близько 400 мільйонів гривень. Є офіційне повідомлення на сайті СБУ. Якраз через спеціальну схему, в якій були замішані посадові особи. Тому я очікую, що СБУ оприлюднить вже конкретні результати, але перший такий вже сигнал, що вже, по крайній мірі, перші результати роботи в цьому напрямку є. Ще повернемось трохи назад до комунальних питань. Ви вже неодноразово зверталися до уряду, до прем'єр-міністра з питань, ну проста річ, влітку питання проблема гарячого водопостачання. Проблема існує і чи є зараз шляхи її вирішення остаточні якісь? Ну, я звертався ще на першому, фактично на першій годині запитань до уряду, тільки Гройсман був призначений, це було в четвер, а в п'ятницю, по п'ятницям у нас година запитань до уряду, і перше моє питання, звичайно, стосувалося гарячого водопостачання до мешканців і Чернігова, і області, і взагалі України, тому що проблема загальна для всіх. Прем'єр тоді надав доручення «Нафтогазу» забезпечити ліміти, обласним адміністраціям проконтролювати виконання. На жаль, в Чернігові з'явилася вода тоді рівно на тиждень і знову зникла. По області вона до сих пір не з'явилася, зокрема в Ніжині, наприклад, певний час і холодної навіть не було води. Все-таки холодна вода з'явилася, гарячої ще нема. Наскільки мені відомо, все-таки уряд намагається на рівні Кабінету міністрів це питання вирішити, стосується надання лімітів газу теплогенеруючим компаніям. Мені здається, це більше таке технічне організаційне питання. І для Чернігова, наскільки мені відомо, вже воно закрите, тому що гаряча вода вже у всіх мешканців Чернігова є, але ми маємо дотиснути це питання і по Ніжину, і по Прилукам, і по всім маленьким містам Чернігівщини. Тому так само тримаємо на пульсі, як то кажуть, на контролі виконання цього доручення прем'єр-міністра. Що стосується Ніжина, дуже великий резонанс, справді дуже великий резонанс, викликало питання, це продаж у Ніжині приміщення дитячої школи мистецтв, і купила її приватна особа. На якій стадії зараз це питання, і взагалі ніжинці зверталися до вас, як до народного депутата, з пропозицією якимось чином посприяти вирішенню цієї проблеми? Звичайно, я отримав звернення і батьківського комітету, і місцевої влади. Тому що Ніжинська школа мистецтв – це такий флагман культурної освіти взагалі на Чернігівщині. Вона завжди ось останні роки входить у п'ятірку кращих шкіл такого от виду по всій нашій області. Але мені дивно, чому і місцева влада, і місцеві депутати знали, що приміщення виставляється на аукціон. Це було приміщення механічного заводу. І вони допустили його продаж. Це все питання. Я від себе звернувся до правоохоронних органів, до Генеральної прокуратури, до обласної адміністрації, міністра культури з тим, щоб вони перевірили, по-перше, законність продажу будівлі і чи можна її повернути або у власність громади, або хоча б залишити там саму школу і самих дітей, навчальний заклад в цілому. Тому зараз наразі проводиться розслідування. Комісія обласної адміністрації виїжджала на місце, вони зараз знайшли інше приміщення в гуртожитку музичної школи, куди пропонують перевести, власне, цей дитячий заклад.
виділяють гроші на ремонт гуртожитку, але також є там певні нюанси, що батьки не погоджуються. Ну, воно не таке зручне. Це одне питання. Інше питання, що батьки платили благодійні внески, вкладали гроші в ремонт існуючого приміщення, міняли вікна, двері. І тому, звичайно, що багато вже було зроблено по тому приміщенню, яке зараз продано у приватну власність. Тому так само, я думаю, що протягом 1-2 місяців ми маємо це питання вирішити, або в ідеалі повернути її власність громади міста, і міська влада навіть готова там знайти кошти, щоб викупити приміщення у цього приватного власника, і щоб воно було у власності громади. Це ідеальний варіант. Або інший варіант – це все-таки тоді вже переводити в інше приміщення, головне, щоб зберегти цей навчальний заклад. І при будь-якому розкладі школа мистецтв у Ніжині буде діяти? Це саме головне. Це мій пріоритет. Щодо дитячих проблем. Літо, сезон оздоровлення, і вже не перший рік, і в минулому році ви допомагали організовувати відпочинок дітей загиблих, в тому числі атовців, військовослужбовців в Латвії. І чи буде в цьому році продовження цієї програми? Ну, по-перше, чому Латвія? Я очолюю групу міжпарламентських зв'язків Верховної Ради України з Латвійською Республікою, і у нас достатньо вже теплі дружні стосунки, налагоджені економічні зв'язки, що стосується конкретно Чернігівщини і Латвії. І, зокрема, минулого року у нас було організовано нами, мною і почесним консулом Оленою Вишняковою, почесним консулом Латвії в Чернігові, 3 поїздки для діточок-учасників АТО. Цього року ми плануємо на липень повести групу з Ніжиної Носівки. Це, я хочу підкреслити, виключно благодійний проєкт, який ми реалізуємо за власні кошти, починаючи від виготовлення паспортів дітям, візи, переїзди, вже там безпосередньо сама реабілітація і лікування цих дітей. Діти – це з малозахищених верств населення, учасників АТО, сироти і, на жаль, загиблих учасників АТО. Тому це соціальний благодійний проєкт. Там наші колеги організовують лікування, реабілітацію, ну і взагалі, щоб діти подивилися страни Європи, країни Європи, і ми якраз беремо тих дітей, які, на жаль, сьогодні не можуть поїхати за це або за власний кошт, або самостійно. Ще одне таке питання. Це ми говоримо про те, як наші діти виїжджають за кордон, дивляться тамтешнє життя. Але чи є можливості зараз залучити, щоб до нас на Чернігівщину їхали якомога більше туристів? Причому я маю на увазі не тільки Чернігів, відомо, да? Пам'ятка історії, архітектури і так далі. Але ми забуваємо часто, що, наприклад, Ніжин, здається, не менш привабливий культурний і туристичний центр може статися. Що робиться в цьому напрямку? Ну, Ніжин навіть і називає, що це місто церков, соборів і музеїв. Зокрема, у нас існує вже не один рік конкурс «7 чудес України», організований фондом Миколи Томенка. Цього року тематика цього конкурсу – це 7 найкращих історичних міст та містечок. Зокрема, всі міста, хто мали бажання, з нашої області, я знаю, подавалися Новгород, Батурин і Ніжин на участь у цьому конкурсі. Оргкомітет відібрав 21 фіналіст по всій Україні, куди з Чернігівщини якраз був відібраний тільки Ніжин. Тому зараз я вже відпрацював план роботи з Миколою Томенко, з місцевою владою в Ніжині. Ми створили оргкомітет в місті Ніжин, який буде займатися промоушеном міста Ніжин. Зараз відкрите голосування на сайті 7 чудес України, тому я звертаюся до всіх мешканців Ніжина і нашої всієї області Чернігівщини підтримати місто Ніжин, проголосувати за нього. Так само ми плануємо організувати прес-тур для обласних ЗМІ, для центральних ЗМІ разом з Миколою Томенко, можливо, цього місяця або наступного, щоб розкрити потенціал, туристичний потенціал всього міста. На рівні міста так само готується зараз така промоутерська кампанія, буде і зовнішня реклама, і відеоролики, які будуть закликати голосувати за місто Ніжин, ну і взагалі туди приїхати, подивитися, погуляти, тому що це дійсно унікальне місто, і варто там побувати, я всіх запрошую. Ну і мій персональний проєкт, я вже
другий рік поспіль традиційно до Дня Конституції, до Дня молоді влаштовує в Ніжині велопробіг, патріотичний велопробіг. Цього року він пройде 28 червня о 12 годині на площі імені Франка. Я запрошую всіх ніжинців, запрошую всіх мешканців області долучитися і разом провести таке гарне спортивне велосвято. Дякую вам, Олександр Михайлович, за розмову. Я нагадаю, це була трибуна депутата. І моїм гостем був народний депутат України Олександр Кодола. Хай вам щастить!